я уже спускаюсь на мест. Возвращаюсь, всем привет, вы направились за горбом в влог. Мы с видом в лес. Я знаю, что видео не было, лобище. Ладно, я уже выхожу. Ладно, будем чекати, коли, якщо що, кадри будуть. Це кадри з поїздки я вам дам. Ладно, і ми поїхали. Зараз ви будете бачити кадри з поїздки. Kick. Короче, ми вже приїхали у цей парк ще десь приблизно 2 години тому. Я до цього був на тому атракціоні. Ось літом. Короче, там типа ти сідаєш на тарзанку і короче. Їздиш, то все. Я вже пристав, бо я десь 2 години підряд там був. Типа така площадка. Це була не поїздка, це не було дуже далеко. Це десь було 8 кілометрів від нас. Коротше, ми сюди приїхали за хвилин 6. І, ну, щось навіть не знаю, що можна тут зробити. Але я планував, власне, у цьому камуфляжі. По землі, типа як по траві, типа воєнного. Ну, зараз попробуємо. Але просто я зараз хочу. Опачки, собачка. Хочу зараз. Я не знаю, що мені зараз робити. Можна якесь дерево залізти. Я не знаю, коротше, зараз, якщо щось придумаю, то вам скажу. Стоп. Ладно. Короче, ми зараз їдемо купити фрізбі, я не знаю, це по-українськи називається. Є така така тарілка, щоб кидати. І тенісний м'ячик, і ракетки. Будемо грати. Ладно.
ты видишь людей. Все. Короче, дивіться, я замазав у лице, тому що, дивіться, я маску лишу в машині, а йти не варіант. До машини приблизно 2-1,5 кілометра. І не варіанти. Короче, дивіться, ми вже все пограли, то все. Вже пограли в, така тарілка, і ти нею пуляєш. Ну, короче, і грали ще бадмінтон. Я його перший раз в житті сьогодні грав, але навчився. Коротше, в тому прикол, що ми туди біля дня. Ні, ми тут цілий день якраз. Від 12 десь. Ні, 11 година десь. Ми тут від 11 години, зараз 4, може вже і пів-п'ята. Ужас. Спочатку не знав, що робити, потім вже знайшов розвагу. Ну ладно, зараз може вам ще що покажу, що тут є, то все, все таке. Давайте зроблю обзор на цей парк. Це там, де я тільки знімав. Тут більше людей нема. Ось. Там так багато людей, я не знаю. Отам, там є ще тарзанка, боже мій, там всі зібрались. Ось там. Коротше, там цілий парк. І, коротше, зараз ще покажу вам місце, де я грав бадмінтон. Ми грали бадмінтон і фрізбі. Путь сказав по-італійськи. Я не знаю, як це буде по-українськи. Коротше, тарілку кидати. Ось, тут така велика поляна. Ну, коротше. Так-то я не знаю, що ще зробити. Я що, придумаю? Kick. Прийшли в бар, я собі купив отакий лимонад. А без номерів то не можна їздити. Коротше, я собі купив лимонад. Ну як, мені купили лимонад і сидимо. Ладно, коли будемо виїжджати або що ще буде, побачимося. Коротше, ми вже поїли. Їдемо вже додому. Якщо що, дорога теж буде. Ладно, давайте. Зустрінемося, будете бачити кадр.
уже дома. Дякую, хто приглянув це відео. Ви були на каналі Sugar Bomb Vlog. Сьогодні це був мій влог. Дякую, хто приглянув це відео. Всім па-па!